Вуличний стиль – це повсякденний або, як його ще називають, стріт-стайл. Як окремий напрямок він з'явився на початку 80-х років 20-го століття в Токіо. Цей стиль не має правил, усе залежить від культурного розвитку країни. Проте, щоб мати модний вигляд у стріт-стайл, дизайнери радять вибирати яскраві речі та не боятися комбінувати різні стилі.